Вихідними вперше у Дніпрі відбулася конференція клубу рефракційних хірургів. На неї з'їхалися найкращі та найвідоміші офтальмологи з усієї країни. Досвідчені фахівці обговорювали сучасні та новітні способи лікування хвороб очей, а саме впровадження світових технологій, які дозволять підвищити ефективність лікування катаракти. Докладніше далі. Про те, як добре мати хороший зір, ми найчастіше згадуємо тоді, коли він вже зіпсований. Проблеми із зором сьогодні має чимало людей. За статистикою, понад 300 мільйонів чоловік у світі, хоча насправді їх ще більше. Одна із причин сліпоти – катаракта. Зараз вже просто бачити – це недостатньо. Зараз вже кожен хоче бачити якісно. Це значить, що бачити на будь-якому розстоянні. Так же, як ти бачив в дитинстві або в юності. Ты должен видеть контрастно, ты должен видеть ярко, ты должен адекватно воспринимать все цвета. И поэтому это особое искусство рефракционных хирургов. Альтернативи хірургічному лікуванню катаракти на сьогоднішній день немає. Саме рефракційна хірургія надає можливість назавжди позбутися окулярів та контактних лінз. Це дозволить майже 100% відновити чіткий зір відразу після операції. В основному сьогодні будемо обсуждати хирургию катаракты с имплантацией премиум линзы. То есть на сегодняшний день выходит очень интересная линза, которая позволяет видеть на разных расстояниях. Вот, то есть это хрусталик, который, в общем-то, достаточно эволюционно новый хрусталик. И это очень сильные инновационные технологии, которые позволяют, еще раз я повторяю, человеку видеть как можно качественнее. Мати гострий зір та вести активний спосіб життя – ось головні вимоги до сучасної хірургії катаракти з боку пацієнта. Про те, як підвищити ефективність лікування хворих, говорили найдосвідченіші офтальмологи з різних куточків України. Для того, щоб повисити ефективність, потрібно обмінятися мненнями, вияснити слабі місця в цій проблемі і пропонувати нові способи рішення цієї проблеми. Найбільш прогресивний та безпечний спосіб лікування катаракти – це факоемульсифікація. 15-хвилинна процедура з мікророзрізом без накладення швів. Хірург видаляє помутнілий кришталик, а замість нього вставляє штучний – інтраокулярну лінзу. Це все базується на системі, навігаційній системі Вірион, на нових факомашинах Центріон, спеціальних методик, зв'язаних з фемтосекундним лазером і багато в такому духі. Це перша, але не остання наукова конференція рефракційних хірургів. Новаційні методи у лікуванні хвороб очей провідні фахівці обговорюватимуть і надалі. Вже найближчим часом подібна конференція відбудеться в Харкові, Львові та інших містах України. Інна Мороз, Антон Філіп, новини 11 каналу.